Це представлені колонки Виноградського, а винайдені у 1880-х роках українським мікробіологом Сергієм Миколайовичем Виноградським. Вони розроблені для того, щоб показувати, як культивуються мікроорганізми водної екосистеми. Учениця школи природничого напрямку «Городок» Олександра Рощина каже, спостерігає за колонками Виноградського, щоб знати, як мікроорганізми взаємодіють між собою. Це у нас матеріал для написання наукової роботи. Ми фіксуємо, а потім дивимося самі мікроорганізми під мікроскопом. Учень Роман Костюк каже, посів друге місце на обласному рівні конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук. Я вже навчаюся в біошколі четвертий рік, і вже другий рік в цій школі я пишу наукові роботи та, що так сказати, займаю певні місця. Вікторія Гец, яка навчається у школі третій рік, розглядає у стереоскопічному мікроскопі ракушняк. Володимир Будак – запліднену яйцеклітину птахів. Тут ми маємо мікроскопи монокулярний, доокулярний і стереоскопічний, який дозволяє нам спостерігати за мікроорганізмами та за їхньою життєдіяльністю. Викладачка біології Олена Слободян каже, працює у школі від початку її роботи – 5 років. Розповідає, дітей поглиблено навчають не лише хімії та біології, а й біотехнології та біоінформатиці. Учні у нас займаються 2 рази в тиждень і також субота-неділя ми працюємо у нашій школі. Субота в нас присвячена лабораторії, а у неділю, як правило, цьогоріч, от, наприклад, є зустрічі із лікарями-практиками. Понад 200 учнів навчались у школі природничого напрямку «Городок» за 5 років її існування, розповідає керівниця закладу Катерина Гоменна. У нас розроблена авторська навчальна програма, яку ми вдосконалюємо кожного року. Тут є частина з матеріалів, які викладаються у школі, а також поглиблено те, що дається на першому, другому курсі університетів. Робота школи фінансується меценатами. Діти тут навчаються безоплатно, каже Катерина Гоменна. За її словами, нині у школі 28 учнів. З ними працює команда з 5 вчителів. З учнями також працюють ментори з числа професорів і академіків. Серед охочих навчатися у школу відбирають щовересня. Вони мають тиждень або 10 днів, щоб підготувати таке невеличку презентацію, реферат, міні-роботу дослідну на будь-яку тему, яка їх цікавить. Головне, щоб ця тема була пов'язана із здоров'ям людини. Доктор медичних наук, професор та академік Андрій Горбань каже, працює над розвитком школи. Мені дуже сподобалася ця ідея і за 5 років вдалося спільними зусиллями вивести на той результат, який ви бачите сьогодні. Учні школи – активні учасники та призери різних рівнів Малої академії наук, каже заступник директора Національного центру МАН України Василь Донець. Ми в Малій академії наук завжди дуже радіємо, коли розвиваються локальні такі ініціативи. Городоччина має можливість пишатися видатними вченими, як Сергій Виноградський, але також з іншої сторони, сьогодні тут вже робиться внесок в майбутнє України, відбувається виховання майбутніх науковців, які також прославлятимуть Україну на весь світ. За словами Катерини Гоменної, у планах створення нового проєкту, спрямованого на наукову співпрацю з випускниками школи. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.